Не так давно ми розповідали про реорганізацію комунального підприємства «Центр єдиного замовника». Так, наприкінці березня рішенням міської ради повноваження цієї установи були передані товариству з обмеженою відповідальністю управителі житлового фонду. В їх функції входять обслуговування ліфтового господарства, диспетчеризація, аварійно-диспетчерська служба, це нова служба, яка створена в місті. Також самі виконавці представлені, якщо раніше у нас було два виконавці, то тепер виконавці – це ФОПи, які розподілені по видам послуг. Сам же ЦЕС виконує функції єдиної абонгрупи. І зараз завершується написання програми, яка об'єднає всі комунальні послуги. В одному місці буде єдина оплата за комунальні послуги, квартплата, ТБО, оплата за воду і оплата за тепло. Також предполагається ввести єдину службу, яка буде займатися єдиним іском по місту, боротьба з боргами. Тепер же реорганізація торкнулася комунального підприємства управління міського господарства. Так, після проведення тендеру 8 квітня роботи цієї установи дещо розділилися. По итогам проведенного тендера отдел ЖКО в составе тендерной комиссии определили победителям ФОП «Машир», который перешел объем работ по дворникам. В их обязанности входит благоустройство города, это содержание дорог и города в зимнее время и в летний период. Як відзначає Дмитро Гордієнко, за самим управлінням залишається вивезення сміття та прибирання контейнерних стоянок і територій навколо них. Зеленбути надалі займається благоустроєм, а міськсвітло – освітленням вулиць. А ось кількість двірників, якими тепер займається приватний підприємець «Машир», варто ще збільшувати. Саму ж реформу заступник міського голови називає шляхом до виходу комунального підприємства із дотацій на самоокупність. Все сделано чисто с точки зрения экономической целесообразности, более качественной занятости людей, чтобы люди не шла у них, как бы сказать, ну, повременная оплата труда. И там работая, не работая, зарплата идет. Каждый человек есть определенный объем работ, и они должны этот объем работ выполнять. На это настроена программа. Разом з тим, усі інші комунальні підприємства міста працюють у плановому режимі. Тепломережа готується до наступного опалювального періоду, водоканал працює над забезпеченням цілодобового водопостачання, ритуальні послуги зайняті благоустроєм та прибиранням кладовищ. Контролює усі роботи новостворене підприємство «Комітет самоорганізації населення».